На баскетбол найвищого юнацького континентального гатунку від завтра вже можна буде бронювати сидіння. Сьогодні відбулася офіційна презентація квитка Євробаскету, що пройде в Україні. Коштуватиме відвідати баталію групового раунду 50 гривень. Перегляд фінальної битви обійдеться у 100. Продаватиме квитки у касах сполучного палацу спорту і в інтернеті. Турнір нагадаю стартує 8-го і завершиться 18-го серпня у Києві.